Станом на 11 годину з 1800 зареєстрованих виборців прийшли 450. Серед них – миколаївський міський голова. Сьогодні ми обираємо президента. Людину, яка наступні 5 років буде представляти державу України на міжнародній арені, яка буде формувати стратегічну лінію розвитку нашої країни. Проте ми не обираємо людину, яка заробить за нас, нашу країну, щасливою і заможною. Я не вірю в те, що зміна президента змінить якимось чином тотально тарифи, змінить ситуацію в країні з економікою і так далі. Єдине, що може це змінити, це гарна робота кожного з нас на своєму місці. Ситуацію на виборчій дільниці контролюють спостерігачі. Я зобов'язаний підняти руку, сказати, шановні члени ДВК, я зафіксував порушення, або вийти та запросити поліцейського, щоб припинити порушення. Голова виборчої комісії 480841 коментує виборчий процес на локації. Ми засідання провели о 8.15. О 8 годині ми відкрили виборчу дільницю, і ніяких порушень у нас немає. Пока, слава Богу, все добре. Все добре. Цікавимось думкою виборців. Все прекрасно, дуже спокійно. Все гаразд, все спокійно. Людей не дуже багато. Вочевидь, кожен розподіляє свій час. Я проголосував за свого кандидата, якого намітила з самого початку. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.